Дев'ята на годинниках. Ми підсумовуємо інформаційний ранок середи. Мене звати Ольга Сась. Вітаю. Українська сторона завершує підготовчі роботи із відновлення зруйнованого мосту у Станиці Луганській. У районі переправи ще працюють піротехніки та шляховики. Асфальтують дорогу та облаштовують дві автобусні зупинки. А на тимчасовому мосту звели спеціальну огорожу, йдеться у повідомленні СЦКК. За перебігом реконструкції можна спостерігати наживо. Раніше на цій ділянці встановили веб-камери. Доба на Сході минула без втрат. Зафіксовано 13 ворожих обстрілів. Окупанти здебільшого вели вогонь зі стрілецької зброї, зокрема і в районі Золотого, де має відбутися розведення військ. Мінометні удари мали місце поблизу Новолуганського та Південного. Сьогодні на лінії розмежування 4 вогневих атаки. Загарбники били з гранатометів і кулеметів. Ніхто з бійців не постраждав, повідомили у штабі. Спеціальний представник ОБСЄ Мартін Сайдек заявив, що тристороння контактна група в Мінську закріпила формулу Штайнмаєра листами, а не єдиним документом. Про це повідомляє «Інтерфакс». Листи члени ТКГ і представники ОРДЛО подали на його адресу. Водночас їхні тексти невідомі. Також Сайдек заявив, що з 7 жовтня має розпочатися розведення сил у Золотому та Петрівському на Донбасі. Цю дату погодили на засіданні у Мінську. Наступну зустріч перемовників запланували на 15 жовтня. Підписання формули Штайнмаєра вже викликало реакцію суспільства. Напередодні в середмісті Києва відбулася мирна акція протесту. Мітингували поблизу Офісу президента та на Майдані Незалежності. Кілька сотень активістів вимагали не допустити капітуляції перед Росією та здачі українських інтересів. Ближче до півночі люди розійшлися, пообіцяли сьогодні зібратися під стінами Верховної Ради та на Майдані. Міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас привітав результати роботи тристоронньої контактної групи з урегулювання ситуації на Донбасі, яка погодила так звану формулу Штайнмаєра. За його словами, це уможливить проведення саміту Нормандської четвірки та подальшу реалізацію Мінських угод. Російські бойовики не пропускають спостерігачів ОБСЄ на підконтрольну їм територію. Зокрема, у районі Петрівського, де має відбутися анонсоване розведення військ, повідомляє місія у своєму звіті. На цій ділянці раніше встановили веб-камери, і представники ОБСЄ планували оглянути їх. У звіті йдеться також про блокування роботи спостерігачів іще на кількох ділянках, південніше від окупованого Донецька. Додому після 8 місяців війни на Львівщину із зони ООС повернулися понад 2000 бійців легендарної 24-ї окремої механізованої бригади. Як зустріли вояків, бачили наші кореспонденти. Яворів біля військової частини, місця дислокації 24-ї бригади імені князя Данила Галицького, десятки вихованців дитячого садка. Усі з синьо-жовтими кульками та прапорцями. Кого вітатимуть, малеча добре знає. Захисники України. З поверненням хочемо їх привітати. Раді за них, що вони ціною власного життя, небезпекою, яка їх там чигає на кожному кроці, захищають наше мирне життя, наш мир і спокій. Більше 2000 військових крокують вулицями міста. Цього разу з фронту додому не повернулися 10 бійців. В одному бліндажі жили, має бути. Їли з одної миски. Мій друг разом на ВОПі були. Вбив снайпера на моїх очах. Я його витягнув. Уже мертвий був. Вірні та надійні – так називають бійці своїх чотирилапих помічників. Собаки, кажуть військові, незамінні на фронті. Вони відчувають початок ворожих обстрілів і врятували не одне солдатське життя, попри те, що самі були поранені. Того року він, на жаль, зняв ворожу розтяжку, має поранення. Його друг наш був пістон, не вижив, а батон вийшов. Йому оказали медицинську допомогу, і він з нами, наша, так сказати, розрада, наша втіха, наш добрий друг. 8 місяців на Східному фронті хлопці гідно боронили українську землю. Звільнила біля кілометра по фронту напрямку Мар'їнки української території, не сантиметра землі нашої не віддали. Кращої бригади, ніж 24-та, я не знаю на своєму шляху бойовому. Завжди то йде виконання завдань поставлених, яке б завдання не було, як би тяжко не було. Окрім офіційних відзнак, бійці отримали найдорожчі подарунки від малечі. Дайте дядьку. Свою доньку Єву Катерина Ясінська залишила вдома, коли дівчинці не було і 2 років. Сумувала це дуже. Дуже тяжко було, страшно було взагалі залишати, але я залишала на свою маму, я знала, що все буде добре. Після служби на канікули відпочиватимуть бійці 24-ї бригади місяць, потім реабілітація. Іванна Еліна, Христина Гащенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер». Конгрес США погодив продаж Україні додаткової партії зброї. Про це повідомляє видання Bloomberg. Йдеться про 150 протитанкових ракет і 2 установки «Джевелін». Їхню вартість оцінюють у $39 мільйонів. Агентство уточнює, ця угода не буде частиною військової допомоги Україні в розмірі 250 мільйонів, яку Конгрес схвалив раніше. Колишній посол США в Україні Марі Йованович і спецпредставник із питань України Курт Волкер погодилися дати свідчення в Конгресі щодо телефонної розмови Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Про це повідомили в Комітеті Палати представників. Волкер свідчитиме цього четверга, 3 жовтня, Йованович – 11 жовтня. Раніше держсекретар США Майк Помпео заявив, демократи намагаються примусити представників зовнішньополітичного відомства прийти на слухання, а вони своєю чергою не можуть брати участі у будь-якому допиті без консультації з виконавчою гілкою влади. Відтак Помпео вимагає, щоб на слуханнях був присутній юрисконсульт Держдепартаменту. У Києві під загрозою знищення опинився музей на Поштовій площі. З початком осінніх дощів уздовж усього периметра підземного простору накопичується вода, що руйнує унікальну пам'ятку. Ольга Клюєва далі. Ви стоїте на вулиці, яка, як я можу стверджувати абсолютно документально, виникла тут вже в 10 столітті. Важко повірити, але ми справді стоїмо посеред стародавнього київського кварталу тисячолітньої давнини. Випадково знайдений під час будівництва торгівельного центру, дивом врятований і взяти під охорону держави. Цей подарунок історії може бути знищений недбалістю. Після проведення розкопок і отримання статусу національного надбання майбутній музей вулиці часів Київської Русі залишився без фінансування і тримається лише на голому ентузіазмі активістів. Сьогодні рік і 95 днів цілодобового контролю від громади. Уявіть собі, такого ще не було ніколи, це безпрецедентне явище. І люди фактично за цей рік зробили все те, що мусила зробити Академія наук, влада, Міністерство культури, Кабмін, Верховна Рада. Унікальна знахідка, яка може змінити уявлення про події часів хрещення Русі Володимиром, потерпає від наслідків руйнування дренажної системи. Вологість просто знищує залишки стародавніх помешкань. Воно було просто заляпано грязюкою, глиною, водою, всім, що сипеться, і воно гниле. Те, що відбувається, тобто затікання постійної води, то це безцінна конструкція, яка, як бачите, ось є замки, тобто є конструктивні елементи, які свідчать про те, що це було зроблено киянами тих часів. На цьому клаптику землі вчені знайшли цілий клондайк, прикраси, побутові речі, посуд і навіть князівські печатки. Історична спадщина дивовижним чином зберіглася під шарами мулу і піску. Хватить оцих штучних музеїв, де все штучно підвішене. Давайте відкриємо в Києві музей на місці розкопок, де люди будуть йти по вулиці 12-10 століття, гуляти і бачити його, уявляти, бачити, що було на садибі, як варили їжу. Зараз унікальними розкопками опікуються лише громадські організації. З'ясували, що Міністерство культури, якому підпорядкована археологічна ділянка на Поштовій, почали реформувати. Тому знайти відповідального за організацію майбутнього музею наразі не вдається. Активісти кажуть, що і надалі розраховують на небайдужих киян, які допоможуть зберегти свою історію. Ольга Клюєва, Денис Швець, новини, телеканал «Інтер». Руйнується історична частина міста і в Чернівцях. Від тамтешніх будинків відпадають шматки ліпнини та штукатурки. Чи реагують на ситуацію чиновники, розкажуть наші журналісти. Шматки фасаду, штукатурку та розбитий автомобіль. Таке виявила вранці Тетяна Турлай на стоянці поблизу свого будинку. Потрощене лобове скло, капот і фари. Передня частина автомобілю була повністю побита. Ось ми викликали поліцію, написали заяву. І чоловік поїхав з місця цього, поїхав ремонтувати авто. Фрагменти балкона раптово обвалилися за кілька сантиметрів від Адріани, коли вона із сином прогулювалися містом. Те, що вони не постраждали, називає дивом. Взимку, ввечері, на вулиці Університетській, місті Чернівці, проходила разом з дітьми. І балкон обвалився саме, шматочки з балкону обвалилися в саме цей час. Нам пощастило, що вони впали нам на плечі, якби там кілька сантиметрів, таке нас врятувало від якихось травмувань. Такі випадки не поодинокі. Усього в Чернівцях капітального ремонту потребують понад 200 будівель. У міському департаменті житлово-комунального господарства проблему знають. Однак пояснюють, справою повинні опікуватися так звані керівні компанії, ЖРЕПи та ОСББ. І працювати мають на випередження. Управлінська компанія має вжити відповідних заходів попередньо, провівши обстеження житлового будинку і попередити якраз такі випадки аварійні. Тобто довести має до власників житлового фонду про те, що є така ситуація, що будинок знаходиться в аварійному стані. Та доки чиновники шукають відповідальних, перехожі щодня наражаються на небезпеку. І якщо містяни до цього вже звикли, то туристів шокують обшарпані та потріскані фасади в центрі Чернівців. Коли от я працюю з австрійцями, для яких ця архітектура дуже схожа, вони дивуються, чому так. Навіть іноді туристи жартують, давайте обійдемо, бо нас може прибити історичною спадщиною. Фахівці радять жителям багатоквартирних будинків із аварійними фасадами писати колективні заяви і звертатися до управителів, а ті мають відновлювати будівлі. Ідеально було б разом із реставраторами, бо лише вони знають необхідні технології, здатні врятувати історичні споруди. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. І ще двоє курців вейпу померли у США. Про це повідомляє CNN. Обидва були повнолітніми. Тож кількість жертв хвороб, ймовірно викликаних вейпінгом, в країні сягнула 16. Загалом із липня у Сполучених Штатах зафіксували понад 800 випадків ураження легенів, ймовірно пов'язаних із використанням електронних цигарок. Міністр охорони здоров'я США пообіцяв прибрати ароматизовані вейпінгові продукти з ринку. Досить нас труїти. Із такими закликами вийшли на протест кілька сотень жителів французького Руана. Усе через вибух на тамтешньому хімічному заводі, що стався тиждень тому. Місто тоді оповив чорний дим, а його жителі досі скаржаться на задуху та нудоту. ЗМІ вже охрестили Руан французьким Чорнобилем. В уряді запевняють, шкідливі речовини в атмосферу не потрапили. Водночас до міста відрядили спеціальну комісію, а з регіону заборонили вивозити збіжжя та м'ясо. Ми вживаємо усіх можливих заходів, щоб забезпечити належну якість повітря в місті. Постійно стежимо за ситуацією, проводимо аналізи і відслідковуємо наявність небезпечних хімікатів. У цьому нам допомогли дослідження служби з надзвичайних ситуацій, проведені раніше. І поки що можемо сказати, що жодні шкідливі речовини жителям Руана не загрожують. До Єгипту повернули позолочений саркофаг віком понад 2000 років. 2011-го його викрали з музею міста Мін'я. Потім артефакт якийсь час мандрував світом. Емірати, Німеччина, Франція. І зрештою з підробними документами опинився в нью-йоркському метрополітен. Місцева поліція з'ясувала сумнівну історію пам'ятки, а влада міста вирішила повернути її на батьківщину. Нині саркофаг можна побачити у музеї Каїра. Ферму на воді відкрили в нідерландському Роттердамі. Стійла для худоби спорудили на місцевому каналі і нашпигували сучасною технікою. У чому суть експерименту та як живеться коровам серед моря? Дивімося далі. Ці, на перший погляд, звичайні корови, насправді буквально морські. Зі стійла в них відкривається вид на один з найбільших портів світу, а замість зелених пасовищ довкола – вода. Ідея збудувати таку ферму з'явилася після того, як мій партнер Пітер побував у Нью-Йорку в 2012 році. На місто тоді обрушився ураган, все затопило і полиці в супермаркетах спорожніли. І ми з Пітером подумали, а чи не варто використати вкриті водою території і вчитися виробляти продукти у нових умовах. Власниця експериментального господарства пояснює, ферму спорудили на воді, бо землі на всіх не вистачає. Адже населення на планеті постійно зростає. Тому фермерка радить облаштовувати виробництво, заощаджуючи землі. А ще на власному прикладі показує, як раціонально використовувати відходи. Місцева броварня віддає нам залишки ячмінного сусла, яке дуже корисне для худоби. У кафе і ресторанах збираємо картопляне лушпиння, привозимо корм, до речі, на електромобілях. Усю двоповерхову будівлю ферми обладнали за останнім словом техніки. Автоматичні годівниці, роботи-прибиральники і щітки, які чухають рогатим спину. Усе це з турботою про довкілля. На даху будівлі ми збираємо дощову воду, а електрикою ферму забезпечують сонячні панелі. Їх ми теж встановили на воді. За зеленню корови не сумують. Гуляти ходять на міні-пасовище на набережній. А в раціон їм додають траву, скошену на сусідньому стадіоні. Щоб усе було як у природі, за принципом колообігу, продукти життєдіяльності худоби використовують як добриво для того ж газону на футбольному полі. На першому поверсі ферми своє невеличке виробництво. Пастеризують молоко, роблять йогурти. Їх тут же продають. І пропонують екскурсії для охочих перейняти досвід. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Конкурс весільних суконь із туалетного паперу провели у Сполучених Штатах. Цьогоріч його влаштували вже в 15-те. Модельєри майструють вбрання без застібок і гудзиків, використовують клей, нитки, шпильки і стрічки. Найкращу роботу цього року обирали з-поміж більше як 1500 заявок. Переможниця, 42-річна жителька Південної Кароліни, отримала $10 000 винагороди. Цю сукню я вив'язала гачком, вона вся мережана. Мені хотілося, аби вона була вишуканою й елегантною, щоб з першого погляду було помітно унікальний стиль. У нас такі талановиті учасники. Щороку вони вражають, наче вперше, створюють дедалі вигадливіші сукні. Хоча конкурс існує ось уже 15 років, ми не втомлюємося дивуватися майстерності дизайнерів. У зоопарку Берліна оприлюднили відео з крихітними панденятами. Вони побачили світ лише місяць тому, тож відвідувачам ведмедиків іще не показують. Імені їм теж наразі не придумали. Дитинчата весь час проводять із матусею. Це перші малята великої панди, які народилися в німецькому зоопарку. Допомагати місцевим ветеринарам у догляді за ними прилетіли навіть фахівці з Китаю. Як розвиватимуться події цього дня, розкажемо вам рівно о півдні. Залишайтеся з Інтером.